Рятувальники 230 років тому, як сповіщали про пожежі у Старому Миколаєві. У Москві відбулось чергове засідання у справі військовополонених українських моряків. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Як сповіщали про пожежу в Миколаєві 230 років тому? Як виїжджали на гасіння вогню? Чим захищались рятувальники? Про це вчора, в День пожежної охорони, нам розповіли у виставково-інформаційному центрі Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області. З 1849 року, а саме тоді в Миколаєві, з'явилася перша пожежна частина, про займання вогню сповіщали такими дзвонами. Були каланчі, де чергували перші пожежні, і коли бачили в місті вогонь, у такий спосіб визивали пожежних. Пересувалися тоді пожежні на такому кінно-діжковому ході. Діжка, великий віз, запас достатньої води, ручні перші насоси, і коні допомагали пересувати цей віз. Місто зростало, і дзвону вже було замало. Тоді на вулицях встановили ось такі телефони. Стояв будочки, він чекав. Стояли будочки, очікували. Передавали все дротами. Варто було тільки зняти слухавку апарата. Людину питали, куди необхідно їхати. Це те, що сьогодні роблять диспетчери. І після команди виїжджали пожежні. В часи громадянської війни пожежними в Миколаєві командував Михайло Свижинський. За його керівництва рятувальники пересіли з коней на авто. Коли залишились кинуті німецькі автомобілі, їх переобладнали ось у такі автомобілі АМО-15. Швидкість такого автомобіля була 15 км на годину. Але після кінно-діжечного способу пересуватись таким автомобілем було набагато швидше і зручніше. На цій картині художника Альфонса Жаба, написані у 1907 році, видно, що всі пожежні з вусами. В ту пору вуса використовували як протигаз. Коли починалася пожежа, з'являвся дим. Аби зайти до задимленого приміщення, пожежні мочили вуса, затикали ними ніздрі і спокійно йшли у цей дим. У кожної пожежної частини був прапор певного кольору та коні певної масті. Їх спеціально виховували, аби тварини не боялися галасу та вогню. Сучасні пожежні мають інше обладнання, методики та підходи до гасіння, але мають і забобони. Ніколи не начищаємо взуття перед заступанням на зміну. Одним із смішних моментів у нас є прийняття та звільнення зі служби – це обливання водою з пожежно-рятувального автомобіля. А також у нас прийнято не казати до побачення при дорозі з роботи. Рятувальники кажуть всього найкращого та бажають один одному сухих рукавів. Марія Савицька, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Суд у справі 12 українських військовополонених моряків триває нині в Москві. Про це нашим колегам з новин на першому розповіла уповноважена прав людини Людмила Денісова. На засідання приїхали родичі моряків. Більше розкаже наша колега Олена Блізнякова. Це український мічман Андрій Шевченко. Вітає свою дружину. Її день народження завтра, Андрій ще принаймні 3 місяці пробуде за ґратами. Такі рішення в Лефортовському райсуді Москви виносять сьогодні українським морякам. У коридорах суду їх всі зустрічають оплесками. На засідання приїхали рідні, тож декому вдається ненадовго обійняти своїх синів та чоловіків. 24 військовополонених ділять на четвірки. Рішення про подовження їм запобіжного заходу одразу у 3 залах засідань розглядають у Лефортовському районному суді Москви. У 2 зміни. Ось що хлопці говорять до початку засідання. Ви можете говорити? Питання не можуть говорити, а вам можна все? Все буде в Україні. Вже на засіданні ще раз наголошують, вони військовополонені. Уважаемый суд, согласно статьи 17 Женевской конвенции о отношении военнопленных
Военнопленный может назвать себе имя, фамилию, отчество, воинское звание, дату, место своего рождения и личный номер. Место своего рождения указывать не будет. Адвокат Ілля Новіков говорить, те, що морякам продовжать запобіжний захід, несподіванкою не було. Захист скористався цим засіданням, щоб закріпити свою позицію стосовно того, що всі ці люди військовополонені. Ця позиція принципова. Вона базується як на індивідуальній думці кожного з українських моряків, так і на позиції держави України. Підтримати бранців приїхала й український омбудсмен Людмила Денісова і архієпископ Сімферопольський та Кримський Климент. Моряків благословляє просто в залі суду. Прийміть благословення від нашої православної церкви України, наступаючи Пасхою, наші молитви, тільки повернувся з Єрусалиму. Там через наших адвокатів Миколу Полозова я написав вітання вам до Пасхи. Хай Господь вас благословляє. Термін попереднього розслідування продовжили до 25 серпня, тому слідство і клопотало про продовження запобіжного заходу. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться вже по обіді о 13:30. А прямий ефір програми «Новий день» продовжується. У нас залишилось ще багато цікавого, тож продовжуйте зустрічати ранок разом з нами.